У загальноосвітній санаторній школі-інтернаті навчається майже 200 учнів. Це школярі, які мають ослаблене здоров'я. Але це не завадило і їм також долучитися до свята. Була проведена велика робота. Ми роздавали дітям віршики. Вони дуже хотіли всі сьогодні вийти на сцену. Всі дуже хотіли співати, веселитися. І, звичайно, всі чекали подарунки від Святого Миколая. У свято Миколая не залишили дітей без уваги і посадовці. На урочистості завітав перший заступник облдержадміністрації Олександр Семчишин. І не з порожніми руками. У подарунок школярам – новенький комп'ютер. Миру нам всім, здоров'я вам, сили вам, вчіться, слухайте вчителів, здобувайте дружню підтримку. Ну а ми, дорослі, будемо намагатися робити все, аби ваше навчання було комфортним і завжди радувати вас подарунками. Окрім звичних подарунків, цього року дітки у Миколаї просили миру. З вірою, що святий їхнє бажання виконає. Я просив собі, щоб в Україні був мир, щоб я дуже гарно навчався. Я просила Миколая миру. В Україні миру. Тому що в нас в країні війна йде. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.